Дзień dobry wszystkim! Не знаю, як у вас з ранковою зарядкою, але слово дня приготувало для вас граматичну розминку. До речі, вчені наголошують, що вивчення іноземних мов тренують мозок так, як фізичні вправи тіла. І сьогодні у нас граматичне тренування – створення минулого часу польської мови. Чи звертали ви увагу, що більшість розмов ведеться у минулому часі? Ну, так вже склалося. А поляки взагалі умудрилися майбутній час творити за допомогою минулого. Jutro цілий день będę ходила по склепах. Завтра цілий день ходитиму магазинами. Вся справа в тому, що все відбувається за чітким алгоритмом і звичайною схемою. Нам потрібно запам'ятати просто деякі закінчення. Все дуже просто, як 2 плюс 2. А схема менша, ніж табличка множення. Щоб вибрати правильне закінчення, нам потрібна не тільки особа – я, ти, он, она чи ми, а також нам потрібен рід – хлопець чи дівчина, хлопак чи дівчина, меншчизна чи кобєта, чоловік чи жінка. Я билам чи билем, билішми чи билишми. Отож, якщо виконавець чоловічого роду однини, вам потрібно запам'ятати наступні закінчення. Я – лем, ти – леш, он – ли. Чи купілеш хліб? Ні, не купілем, бо тата купив. Чи ти купив хліб? Ні, я не купив, бо тато купив. І закінчення для множини. Якщо виконавцями дії є чоловіки або чоловіки і жінки, тоді ми – лішми, ви – ліще, оні – лі. Где были ще вчора и вечором? Ходили ж ми до кіна. Поважне? Мої приятелі теж ходили і мовили, що страшно нудний був той фільм. Мої друзі також ходили і казали, що цей фільм був страшенно нудним. А тепер подивимось на закінчення для жіночого роду. Я – вам, ти – лаш, она – ла. Чи купила ж хліб? Ні, не купила, бо мама купила. Чи ти купила хліб? Ні, не купила, бо його купила мама. А у множині, якщо виконавиці – жінки або дівчата, закінчення наступні. Ми – лишми, ви – лище, оне – ли. Где були ще вчора? Ходили ж ми до кіна. Направде, мої колежанки теж ходили і мовили, що страшно нудний був той фільм. Справді, мої подруги також ходили і говорили, що цей фільм був страшенно нудним. Ніби різниця невелика, що там ці одна-дві букви. Але у граматиці не буває нічого просто так. Ось, приміром, питає мама свою доцю, настолятка, підлітка. Аню, чому вчора й так пізно вручилась додому? Ну, віж, мамусю, вчора з колежанком ходили ми на дискотеки. І тут чутливе мамине вухо вловило, що дівчата ходили не самі, бо лішми, значить точно з хлопцями. А колежанку, мабуть, звати Роберт, Пьотрик чи Яцек. Ніби нічого, але яка причина для конфлікту, бо в граматиці немає нічого неважливого. У нашому житті немає випадковостей, і граматика цьому підтвердження. Для того, жичи вам тільки мілих несподянок.